обласному центрі попрощалися із 37-річним військовослужбовцем. На базі Хмельницького національного університету запрацювала лабораторія, яка моделює побут людини з інвалідністю. Працювали протягом уроку. У Хмельницькому школярі створили мультфільм про вибухонебезпечні предмети. У перші дні повномасштабного вторгнення 37-річний Юрій Маєвський до війська пішов добровольцем, розповідає побратим загиблого Мартін Ливадний. Ми з Юрієм на початках пішли з Хмельницького з добровольчих батальйонів добровільно захищати Україну і проходили разом навчання. І ця людина виділялася зі всіх своєю розсудливістю і прагненням до знань про бойову справу, аби більше допомогти Україні задля перемоги. Мартін згадує перше знайомство із Юрієм. Ми зустрілися тут, в Хмельницькому, в воєнкоматі, там, де був збір нас всіх з різних частин Хмельниччини задля відправки на навчання. І Юрій підійшов до мене перший і запропонував перекусити. Запитав всіх, хто був присутній, чи хто щось їв. Коротше, ця людина була наповнена позитивом і не знайдеш ні одного поганого слова про цю людину. Аби провести в останню путь свого однокласника, прийшла хмельничанка Наталя. Каже, зі шкільних років Юрій відзначався особливою патріотичністю. У 18-й школі навчалися, 10-11 клас. Дуже світла, хороша людина, завжди посміхався. Запам'ятався тим, що був ідейний на уроках історії України. Він завжди дискутував з викладачем. Сергій Федорович нас викладав. Шкода. Дуже шкода, що такі люди йдуть від нас. Славу Твій, Сину і Святому Духові, і мені повсякчас і на віки віків. Амінь. Поховали Юрія Маєвського на Алеї Слави, що в мікрорайоні Ракове. Валерія Ковальчук, Суспільне новини, Хмельницький. Іван Іванович Бабак народився 23 березня 1923 року в селі Великий Букрин на Київщині. У червні 41-го року, розповідає, закінчив Ржищівське педагогічне училище, здобув фах вчителя української мови та літератури. Після нападу нацистської Німеччини пішов добровольцем на фронт. Воював у танкових військах в країнах Балтії. Перемогу зустрів у званні старшого лейтенанта в Талліні. На свій столітній ювілей показує автобіографічну книгу «З повагою до прожитого, спогади танкіста». Що таке 100 літ? Воно трудно представити. 100 літ. От кажеться, якщо не вспоминати, а годах родів, воно течет життя своїм чередом. Но якщо вспомниш, воно відкривається як-то на шаг за шагом. Це так, кажеться, що прийшов, ліг, уснув, проснувся і пішов далі. Ні, кожен шаг щось значив. Після війни Іван Бабак одружився. З дружиною Світланою виростили двох доньок. Має онука та трьох правнуків. Прослужив кадровим військовим у радянській армії. Зараз має звання генерал-майора. В Хмельницькому працював у держструктурах з питань доріг та транспорту. Був ініціатором встановлення в місті пам'ятника танка, який зняли в листопаді минулого року. Його дочка Наталія Олешко розповідає, їх із сестрою батько виховував перш за все на власному прикладі. Я не пам'ятаю, щоб він повисив на нас голе, що він колись нас вдарив. Тільки, як кажуть, особистий приклад. Тільки приклад. Праця, праця, праця. Ми батька рідко бачили, бо це був полігон, це було відрядження зарубіжне, бо він ще і воїн-інтернаціоналіст. Сьогодні Івана Бабака прийшли вітати товариші із численних організацій, з якими він співпрацював впродовж життя. Автомобілісти, спортсмени з обласної спілки ветеранів та місцева влада. На запитання, що головне згадується за ці 100 років, Іван Іванович посміхається. Треба наліть всім по стаканчику свого, пам'ятця всього. А його дочка Наталія каже, батькові бажає прожити ще принаймні років 10. Діана Колесник, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.
Доброго дня, студенти. Сьогодні на заняттях ми з вами постараємося оцінити вправність кисті руки, фалангів пальців для наших майбутніх пацієнтів. Так розпочинається заняття зі студентами другого курсу Хмельницького національного університету зі спеціальності фізична терапія та ерготерапія. Назар Куберник – майбутній ерготерапевт. Називає обрану професію актуальною. Я обрав цю спеціальність, бо я хочу допомагати людям. На першому курсі мали ознайомчу практику, і мені доводилось працювати з різними людьми. Ми також працювали в залі фізичної терапії і в залі ерготерапії. За словами декана факультету Євгена Павлюка, на базі університету запрацювала лабораторія, яка моделює побут людини з інвалідністю. Лабораторія була створена за грантові кошти, близько 2 мільйонів гривень, і, власне, зараз використовується в освітньому процесі під час реалізації освітнього процесу на факультеті спеціальності ерготерапія. Метою освітньої програми є підготовка фахівців, які після закінчення навчання отримають дипломи ерготерапевтів, каже завідуючий кафедрою Олег Базильчук. Дана освітня програма, вона є узгоджена з європейськими партнерами. У нас є закордонні європейські партнери з Бельгійського університету Вівес та Португальського порту. Ми узгодили ці освітні програми з їхніми, тобто, по суті, можна сказати, що вона є якби європейського зразку, ну, ще не акредитована вона європейською стороною, але ми до цього прагнемо. Усе обладнання в лабораторії європейського зразка та сертифіковане, розповідає Олег Базильчук, і показує одне із найдорожчого. Це мобільний електричний підйомник, який дозволяє людям, які знаходяться в інвалідному візку, переміщатися сходами вгору або, відповідно, сходами вниз. Він має і передній хід, так, людина може лицем вперед переміщатися, а коли ми переміщаємо людину по східцях, відповідно, вона спиною вперед. Даний пристрій, він призначений для того, щоб допомогти людині відновлювати ходу. Вона розміщається в даному гамаку, підбирається висота у відповідності до її зросту і кінцівок, ну і далі вона самостійно вже пробує робити свої перші кроки. Лабораторія оснащена й іншим обладнанням, адаптованим для людей з інвалідністю. Бруси універсальні для навчання ходьби, візок для миття лежачих хворих, пристрій реабілітаційний парамобіль, адаптивна кухня, сходовий транспортер, різновиди милиць, різновиди візків, вертикалізатори, ходунки, тростини, різновиди кухонного інвентаря, шведська стінка. Перед тим, як навчати на новітньому обладнанні студентів, викладачі навчалися цьому самі за кордоном, говорить Євген Павлюк. Обладнання надзвичайно нове для всіх, і працювати з цим обладнанням викликало певні труднощі. Тому проектом передбачено було такий принцип, як навчити вчити. У вересні і в грудні відбулися відрядження, закордонні відрядження наших викладачів. Пройшли стажування, як використовувати, як навчати на ці освітні програми. Фізична терапія та ерготерапія – одна з 4 спеціальностей, яким навчаються 805 студентів на факультеті здоров'я, психології, фізичної культури та спорту, каже декан факультету Євген Павлюк. Валерія Ковальчук, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький. Так, учениця гуртка анімації Злата Ромасюкова працює над створенням мультфільму. Дівчинка розповідає, ці пластилінові деталі використовувала, коли робила відео про вибухівку. Не чіпай! Там була бомбочка, яка зривається, от прямо от рука от лізе і хоче от подумати, от що почіпати, може це щось таке, от вкусняшки там випадуть чи що. А там виходить бомбочка, зривається і бабах, і вона летить і умерла прям. Кілька відео про небезпеку вибухівки діти створили після того, як поспілкувалися з рятувальниками, розповідає керівник гуртка анімації Вадим Подзігун. Те, що вони за урок могли створити, вони створили просто і скинули. Це як їхні враження ніби. Ми провели заняття, звернули уваги діткам, що варто відобразити у мультфільмах. Злата розповідає, сценарій до свого відео вигадувала сама. Що не можна чіпати такі предмети якісь вибухові, що не можна міни якісь чіпати і все таке. А що робити, якщо от побачили? Не чіпати, а дзвонити в 101. Створюють героїв діти з пластиліну, каже Вадим Подзігун. Розповідає, як робили ці відео.
І от, наприклад, є різні фази так, цього вибуху, як їх правильно зробити, щоб в сцені відбувся вибух. Просто в анімації він то часто використовується в більш якихось там, можливо, мирних цілях, ну, але зараз теперішню ситуацію інакше осмислюєш. За словами Вадима Подзігуна, другу частину мультика створила інша учениця Аня Баранецька. Потім ці відео поєднали. Це вони все роблять самі, тобто вони працюють всі на своїх гаджетах. І вони там і озвучують, і вони роблять персонажі, додають тексти, все. Тобто все те, що в тому мультфільмі, все зробили вони самостійно. Створені відео надіслали рятувальникам, розповідає начальниця навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності Хмельницької області Альона Мул. Вони цей мультфільм використовують для навчальної роботи з дітьми. Ту інформацію і той спосіб подачі, який використовуємо ми, дорослі, є трохи іншим. Діти подачу, інформацію, небезпеки бачать по-іншому. І зрозуміло, що дитина краще сприйме кого? Дитину. Вадим Подзігун каже, учні гуртка для своїх мультфільмів обирають й тему війни в Україні. Брати загальний настрій українців, то в них виходить завжди ця тема в них присутня. Ось, і в них завжди в їхніх мультфільмах Україна перемагає Росію. Вікторія Мельник, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький. У цій авантюрній комедії заслужений артист України Степан Бортнічук, каже, виконує роль 94-річного дідуся, якого використовує головний герой. 94 роки, артрит, склероз, атеросклероз, діабет, повне здитиніння. Оце я граю таку роль. Якщо серйозно, авантюрна комедія. Звичайно, тут присутній авантюризм, який використовує головний герой. От і дідусь є одним із елементів, засобів цього використання для того, щоб збільшити своє матеріальне становище. Головний персонаж п'єси – голова сім'ї Леоніду Папагато. Його грає заслужений артист України Микола Валівоць. Актор каже, його персонаж ексцентричний і за сюжетом викручується в усіх ситуаціях. Як ситуація не складалась там в його житті чи з його сім'єю, він викрутиться. Він дуже закоханий в свою сім'ю, закоханий в свою дружину, але ситуація так складається, що вони грають на почуттях один одного, і Валерія, і Леоніда Папагато. Ну, в кінці кінців все хеппі-енд. Режисер-постановник вистави, головний режисер Миколаївського академічного художньо-драматичного театру Євген Курман каже, італійська п'єса цікава тим, що повною мірою відтворюється життя людини. Питання не в тому, що вона весела, да? Це п'єса італійського неореалізму, а саме така драматургія, вона дозволяє відчути життя повною мірою. Тобто це сюжети, в яких є не просто якісь веселощі, там є кохання, там є драма, там є втрати, там от є життя повною мірою, таке, яке воно у всіх людей. І саме ось такі естетичні враження, саме от такі емоційні враження, вони дають наснагу в воєнний час, ну, мати силу, мати волю і долати всі труднощі. Коли повною мірою життя людини відтворюється на, ну, показане глядачу на сцені. Живий оркестр, італійські неаполітанські пісні. Прем'єра музичної авантюрної комедії «Сеньор на мільйон» відбудеться 26 і 29 березня о 18 годині. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький. Спорту повертається в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.